Економія державних коштів шляхом скорочення. На засіданні Кіровоградського виконкому запропонували перерозподілити обов'язки між працівниками задля оптимізації структури міської ради. Загалом проект рішення було запропоновано зменшити чисельність апарату до 265 осіб. Планують скоротити 17 посад. Окрім цього, звернули увагу на те, що в нашому місті кількість заступників міського голови перевищує норму. Тому проголосували за проект рішення, яке будуть розглядати під час сесії стосовно звільнення першого заступника міського голови Анатолія Перевозника. Передбачено, що в міських радах міст другої групи, до якої відноситься і місто Кіровоград, повинно налічуватися 3-4 штатні одиниці заступників міського голови. На сьогоднішній день в структурі міської ради налічується 5 заступників міського голови. За пропозицією депутатів міської ради, а їх 30 осіб, пропонується скоротити посаду першого заступника міського голови.